В зв'язку з тим, що діє на теперішній час і сторони захисту також координуються, є дані з того, що координуються підозрюваними, які перебувають у розшуку, вони можуть виконувати ті вказівки, які будуть надаватися особами, які перебувають у розшуку, будь-якими способами, в тому числі і тим, щоб зникнути і ухилитися від органів правосуддя. Я скучу вас честь, я наполягаю на задоволенні клопотання стосовно Бондаренка та Гречковського, продовжити їм строк тримання під вартою. Ще на 2 місяці. Дякую, честь. Прокурор, обґрунтовуючи ризики, посилається на норми права, але він посилається на фактичні дані, які свідчать, що такі ризики дійсно існують. Потрібно розділяти таке поняття, як норма закону, і фактичні обставини, які дозволяють застосовувати ці норми закону до конкретних правовідносин, до конкретної ситуації. Я дуже багато про це казав, мене ніхто не слухає, продовжується міра запобіжного заходу. Тому я хотів би сьогодні послатися на рішення Європейського суду з прав людини, на підставі якого, до речі, за аналогічної ситуації Верховний суд України направив кримінальну справу на новий розгляд. Лише через те, що особа була незаконно ув'язана. І для того, щоб нікого не склалося враження, що я десь там щось перекручую, якось так на свою користь читаю рішення суду, я просто його зацитую. Я хотів би процитувати. Рішення Європейського суду з прав людини від 12 лютого 2015 року у справі Подвеська проти України, заява номер 74-297-11. В цьому рішенні зазначено. Пункт 10. 4 квітня 2011 року районний суд провів попереднє засідання у справі. За поданням прокурора суд вирішив змінити заявникові запобіжний захід на тримання під вартою. З огляду на те, що заявник заперечував свою вину, суд вважав, що він може чинити вплив на свідків, приховати або знищити сліди злочину, предмети, що є доказами, так само, як і в нашій справі. Далі. Суд зазначив, що заявника обвинувачено в вчиненні тяжкого злочину, те ж саме, а фактичне місце його проживання не співпадає з адресою його реєстрації. Отже, суд дійшов висновку, що заявник може застосувати негативну поведінку, а тому його ізоляція була необхідною. Суд зазначив, що заявник є чоловіком середнього віку, не є інвалідом, не страждає на хронічні захворювання, має сім'ю та неповнолітнього сина, а також, що він працює директором підприємства. Пункт 11. Впродовж судового розгляду справи заявник неодноразово клопотав до районного суду про зміну запобіжного заходу та звільнення його з-під варти. Те саме, як і у нас. Пункт 20. Суд нагадує, що пункт 1 статті 5 конвенції вимагає, що для того, щоб позбавлення свобод не вважалося свавільним, недостатньо самого факту застосування цього заходу згідно з національним законодавством. Він також не повинен бути необхідним за конкретних обставин, те про що я кажу. І тут суд посилається на інші рішення Європейського суду з прав людини. Далі, на думку суду, тримання під вартою, відповідно до підпункту С, пункту 1 статті 5 конвенції, має відповідати вимозі пропорційності, яка обумовлює існування обґрунтованого рішення, в якому здійснюється оцінка відповідних аргументів за і проти звільнення. І знову таки мається посилання на іншу практику. Пункт 21. Увага, тут саме цікаве. Суд також встановлював, що пункт 3 статті 5 конвенції вимагає надання переконливого обґрунтування органами влади будь-якого періоду тримання під вартою, незалежно від того, наскільки коротким він є. Аргументи за і проти звільнення з-під варти, включаючи ризик того, що обвинувачений може перешкоджати належному провадженню у справі, не повинні оцінюватись абстрактно, in abstracto, на латині цитата, але мають підтверджуватися фактичними даними. Те, про що я кажу. Кожного разу при продовженні міри запобіжного заходу, ще раз повторюсь, але має підтверджуватися фактичними даними. Далі читаю. Ризик того, що обвинувачений може переховуватися, не може оцінюватися виключно на підставі ступеня тяжкості можливого покарання. Те, про що зараз зазначив прокурор. Лише ступінь тяжкості, не більше. Він має оцінюватися з урахуванням ряду інших відповідних факторів, які можуть або підтвердити існування небезпеки переховування, або довести, що така можливість є настільки незначною, що може не виправдати судове тримання під вартою. І знову посилання на рішення. І останній пункт, я зацитую, пункт 23, найголовніший.
Суд зазначає, що досудове тримання заявника під вартою, що є предметом розгляду у цій справі, тривало близько 10 місяців. Нас обвинувачення тримається вже півтора року, без декількох днів. А за законом Савченка це вже 3 роки. Далі цитую. Проте судові постанови про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під заявника під вартою були сформульовані дуже загально та містили повторювані шаблонні фрази. Вони не свідчать про те, що суди здійснили належну оцінку фактів стосовно необхідності застосування такого запобіжного заходу за обставин цієї справи. Більше того, з плином часу, я про це також казав з посиланням на іншу судову практику, більше того, з плином часу продовження тримання заявника під вартою вимагало більш докладного обґрунтування, але суди не наводили жодних додаткових підстав з цього приводу. І в клопотанні прокурора і жодного разу не було додаткових підстав. Більше того, залишаючи без змін обраний заявник за запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, суди посилались на невизнання ним своєї вини. Ця підстава взяття заявника під варту суперечить таким важливим елементам концепції справедливого суду, як право не свідчити про себе та презумпція невинуватості. До речі, щойно прокурор послався на те, що наша підзахисна може ухилятися від виконання якихось процесуальних рішень. Я думаю, що в контексті наведеної цитати Європейського суду з прав людини можна так само сказати, що це порушується презумпція невинуватості і хочу повернутися до того, що прокурор не надав фактичних даних, не послався на конкретні докази, які б свідчили, що факти, обставини, на які він посилається, вони дійсно існують і можуть трапитися. Це перша позиція. Друга позиція. Строк тримання під вартою і строк розгляду даної судової справи. Це питання є важливим. Я вже зазначив, що Європейський суд з прав людини звертає на це увагу, і це питання є важливим. Як я вже зазначив, наша підзахисна тримається під вартою вже півтора року, без декількох днів. Судова справа триває 1 рік і 4 місяці. До речі, такий тривалий розгляд справи відбувається з вини прокурора, про що це для нових членів складу суду я повідомляю, що прокурор з цього приводу навіть робилося зауваження, що він повільно надає матеріали справи, відповідні докази, і справа триває дуже довго. Але незалежно від поведінки прокурора, чи через його поведінку, чи просто якимось чином склалося так, що справа триває довго, неважливо. Діє в Україні принцип розумності строків розгляду кримінального провадження, передбачене частиною 1 статті 28 КПК України. І в контексті цього потрібно знову ж таки згадати практику Європейського суду з прав людини, справа Єлоєв проти України, пункт 60, а також потрібно згадати лист Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ від 4 квітня 2013 року, номер 511-550-0-4-13, в якому зазначено, що зі спливом певного часу лише наявність обґрунтованої підозри перестає бути підставою для позбавлення свободи, і судові органи мають навести інші аргументи для продовження тримання під вартою. У нас всі судові ухвали про продовження тримання під вартою майже однакові. Всі клопотання прокурора однакові. Немає посилання на фактичні обставини, на докази, які свідчать про те, що Олена Васильівна може вчинити ті дії, про які зазначає прокурор. При цьому було б ще якось інакше на початку розгляду справи, але станом на сьогоднішній день вже було досліджено матеріали справи. І всім чудово зрозуміло, що в справі немає жодного доказу на користь винуватості нашої підзахисної. У зв'язку з цим, шановний суд, я вважаю, що продовжити Олені Васильівну міру запобіжного заходу буде грубим порушенням норм діючого законодавства України, а саме Кримінального процесуального кодексу України, порушення прав і свобод Олени Васильівни, передбачених Конституцією України, а також порушення Європейської конвенції з прав людини, на яку
кожного разу посилається Європейський суд з прав людини в своїх рішеннях. Враховуючи викладене, я заперечую проти продовження міри запобіжного заходу і вже зараз прошу суд змінити її міру запобіжного заходу з підтримання під вартою на інший більш м'який захід. Прокурор у своєму клопотанні наголошує на тому, що наша підзахисна може впливати на свідків, також ухилятися від суду. Про те, що підзахисна буде впливати на свідків на даному етапі розгляду судової справи, немає жодних підстав, оскільки на початку судового засідання було з'ясовано думку сторін щодо можливого нового розгляду даної судової справи, та всі були не проти продовжити розгляд даної справи з того моменту, на якому ми закінчили, а закінчили ми на судових дебатах. Тобто допит свідків вже був здійснений судом та докази були вивчені у даному судовому розгляді. Впливати нема на кого. Далі, щодо ухиляння від суду, прокурор не навів жодного доказу таких можливих дій нашої підзахисної, а також співпоставляє можливі дії нашої підзахисної з діями інших осіб, які не є обвинувачуваними у даній справі, що є неприпустимим щодо нашої підзахисної. Тому вважаємо, що клопотання прокурора не є обґрунтованим та не підлягає задоволенню. А клопотання адвоката Заболотного, прошу задовольнення. Данное ходатайство не подлежит рассмотрению, поскольку стороне защиты оно не было предоставлено в полном объеме. Мы знакомы с теми выдержками, которые нам прокурор продиктовал, однако текст того ходатайства, которое было предоставлено суду, исходя из того, что я вижу там 6 печатных листов, он отличается от того текста, от того, что произнес прокурор в зале судебного заседания. И возможно, в том ходатайстве, которое предоставлено суду, содержатся ссылки на какие-либо доказательства. Однако, я считаю, что в соответствии со 184-й УПК Украины, к данному ходатайству все-таки необходимо было приложить расписку о том, что в стороне защиты оно было предоставлено для ознакомления, и в стороне защиты будут предоставлены для ознакомления материалы, которыми прокурор их обосновывает. Поэтому, потому что мы не знаем. У меня нет возможности процессуально задать вопрос прокурору, предоставлял он или нет суду какие-либо доказательства. Было клопотание ли... уже. Только клопотание. Все, значит, доказательств никаких нет. Хорошо. Значит, относительно самого ходатайства. Значит, мы хотим акцентировать внимание суда на то, что Гречковский пребывает под стражей по указанным уголовным делам. 3 года, 1 месяц и 3 дня. То есть он 7 месяцев пребывал под стражей в 2006 году, когда исследовался эпизод статьи 115. Остальное время он находится под стражей уже по данному уголовному делу. Значит, хочу обратить внимание суда, что за это время к органам досудебного следствия дважды направлялось дело в суд. Дважды проведено судебное расследование данного дела. Первый раз в 2007 году, второй раз сейчас. Полностью изучены все доказательства. И за это время, спустя 10 лет после совершения одного из эпизодов, которое прокурор рекриминирует как 115, ни одного нового доказательства по сравнению с материалами 2007 года стороной защиты предоставлено не было. Это свидетельствует о том, что Гречковский за 10 лет нахождения на свободе не создал ни одного нового доказательства, не оказал ни одного давления на свидетеля, не совершил вообще каких-либо действий за 10 лет нахождения на свободе, о которых указывает прокурор. Это свидетельствует об отсутствии риска в плане создания новых доказательств и оказания давления на свидетеля. Судді ухвалили клопотання прокурора про продовження терміну дії запобіжних заходів щодо Гречковського та Бондаренка задовольнити. Задоволені клопотань захисників Бондаренка і Гречковського про зміну запобіжних заходів найбільш м'які відмовити. Продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання від варти відносно обвинувачення Бондаренка строком дії на 2 місяці до 15 квітня 2016 року включно. Продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під варти відносно Гречковського на 2 місяці до 15 квітня 2016 року. Жовтневий районний суд продлив міру пресечення в виде содержания по страже Бондаренко Елене Васильевне. Елена Васильевна содержится по состоянию на сегодняшний день по страже уже в течение практически полутора лет, без нескольких дней.
Каждые два месяца мы заявляем ходатайство об изменении меры пресечения на более мягкую. И прокурор также заявляет ходатайство о продлении, соответственно, меры пресечения. Суд, регулярно продлевая меры пресечения, абсолютно игнорирует наши доводы со ссылкой на практику Европейского суда по правам человека о том, что у суда нет оснований содержать Елену Васильевну под стражей. Я хочу подчеркнуть, что мы ссылаемся на конкретные судебные решения Европейского суда по правам человека, на его конкретные пункты и фразы. И эти судебные решения напрямую относятся к нашей ситуации. Однако суд игнорирует положение этой практики. Я хочу напомнить, что практика Европейского суда по правам человека, она, ну, можем так сказать, приравнивается к нормам украинского законодательства, и они подлежат прямому применению в украинской правоприменительной деятельности. Тем не менее, суд всегда игнорирует эту судебную практику, и еще ни в одном определении суда о продлении меры пресечения Жовтневый районный суд не указал, почему игнорирует прямые положения практики Европейского суда по правам человека. Это что касается содержания под стражей. Подавая ходатайство о продлении меры пресечения, прокурор ссылается исключительно на Уголовно-процессуальный кодекс, на его статьи. Однако для того, чтобы их применить, эти статьи, к нашей ситуации, для этого должны быть какие-то фактические данные. То есть обстоятельства дела, нормы, на которые он ссылается, они должны подкрепляться определенными обстоятельствами дела. Этих обстоятельств у нас нет, они просто физически отсутствуют. Я всегда об этом говорю. Я говорю это прокурору, я говорю это суду. Однако же эти аргументы игнорируются и никоим образом не учитываются. Согласно нормам Уголовно-процессуального кодекса Украины, подавая ходатайство о продлении меры пресечения, прокурор обязан предоставить соответствующие доказательства, которые подтверждают его доводы, письменные доказательства или вещественные доказательства. Подавая ходатайство, прокурор ни одного раза не приложил ни одного документа к своему ходатайству, который обосновывал бы содержание такого документа. Вы знаете, то, что мы сегодня в очередной раз столкнулись с правовым беспределом в Жовтневом суде, это указывает тот факт, что, к сожалению, у нас на сегодня судовая власть на очень низком профессиональном уровне. Это раз. То, что у нас сегодня суды заангажированы и не внимают точку зрения закона, это было четко продемонстрировано, потому что если прокурор, который выступает с ходатайством о том, чтобы продлить содержание под стражей обвиняемого, и при этом он не предоставляет никаких доказательств, почему они должны содержаться еще под стражей, это правовой нигилизм. То есть даже не внимает суд во внимание то, что адвокаты доказывают напрямую нарушение Европейской конвенции, то есть это, это я не знаю, в какие рамки можно вообще этот судовый процесс сложить. То есть мы четко видим сегодня заказной, заангажированный судебный процесс.